Ну що. Тепер вже направду будемо його не увидіти, наскільки ця команда є ефективна у реальних битках. Бо перед цим не попадалося нічого ж такого інтересного. А чий буде смисл травити стресовиків? Читаво. Може туди оглушити когось із цих двох? Айно. Добрі. Добрі. Мені це насправді ця компоновка команди ніч не любить. Я на початку маю якось оптимістично на то никав. Так. Туди, видав, попробуємо цього притягнути напереда. А, Сісі так ся суне. То тепер не мало ніякого смисла. Бо я цим можу лише перву позицію їхню стріляти. Та Сісі двоє, кіть будуть скакати впереда, то вони лише на себе будуть брати ушитку шкоду, та не буде смисла з цих двох тягати узада. Кажу, мені ся не любить компоновка цієї команди, бо перві позиції у мене доста слабо між собою ся парують. Кіть Калапошка ще гонна нормально атакувати другу позицію, сим, та й сим, та й сим. Та цей Сирохман, кіть стоїть на первій позиції, та годин лише у перву позицію стріляти. І з другої він уже там щось має то-то, або... Коротше. Много розказу, мало бавлю. Так. Та чого сумно? Нормально. Не, видите, його якраз узада посунуло. Так, ми туди діб'ємо цього. Сись умре сам у слідуючий раунд, його не киваємо. Туди нам треба лише на цих двох сфокусувати. Сись маркований на ціль, та його має на Хосен бити сим. Читаво, читаво. Добре, сяк можеш бавити. Якраз му стрес забрало. Файно. Треба би світла дати. Айно, сяк ліпше. Сись умре, цього треба учмілити, видав. Та буде файно. Ага, не можу учмілити. Він такий, сильний. Тепер Dualist Advance. Ну, давай. Добрі. Здачу буде давати. Пі. Коби було кому. Його там ніхто не досягне. Ну, і все. Калапошка добивати всього. Сись сам умирать від яда. Паради. Може має ефективна команда. Я собі думав, може має ефективна. Ага. Нас стуйки вже доста повно. Так, давайте поникаємо. Калапошка...